начнется предоплата за газ? Ситуация с российским АЗом примерно до ответственных протоколов, его «Газпром». Мы можемо закуповувати будь-який обсяг газу, починаючи з будь-якої дати, повірши предоплату на будь-який обсяг. Тому ми будемо закупати газ по потребу. Зараз сьогодні достатньо комфортний режим, ви знаєте, де потепління. Наприклад, нам можливо такої необхідності, щоб сьогодні закупати газ. Будемо в залежності від потреби заявляти ті обсяги, а необхідно будемо закуповувати. Проплачувати будемо закуповувати для того, щоб покривати ті пікі споживання газу, які будуть виникати, внести знижену температуру. Сьогодні головне завдання, яке стоїть, звісно, перед країною, це все-таки здійснювати економію. А це були проміжні перемовини, скажіть, будь ласка, відповідь. Це не проміжні перемовини, це були перемовини, але при перемовини були досягнуті так звані проміжні домовленості, які діють до 1 березня 2016 року, але вони ні в якому разі не впливають на кінцеве рішення арбітражного суду, тому що арбітражний суд, знаєте, відбувається. Ми очікуємо, що рішення будуть винесені вже наступного року.